Скажіть, будь ласка, якою на момент широкомасштабного вторгнення була ваша сім'я? З кого вона складалася? Розкажіть про членів вашої родини. Вона складалася з мене, моєї дружини Наталії, сина Володимира, дочки Іванни і двох однорічних онуків Ніколь і Деніс. Ви мешкали в одному будинку всі? Так, ми всі мешкали в одному будинку в селі Юрівка 24 лютого, так як усіх, так і нас, якщо Україну, весь світ, якась така новина, що почалась повномасштабна війна. Я хотів взяти, фактично вона йде з 14-го року, а така вже широкомасштабна новина. Я ночував з внуками в кімнаті, вони були зі мною цілу ніч. У 7 ранку прийшла на телефон смс-ка на Viber від класного керівника сина. В зв'язку з ситуацією в Україні навчаємося онлайн згідно розкладу. Ну, думаю, на що останніх 3 роки? Ковід. Ну, більш ніяких таких новин не було. Я заходжу в Фейсбук, а там все. Там уже війна. Скільки років було сину, дочці вашій? Скільки дружинів було? Сину було 14, дочки 19, дружині 40. А, дружині 40. Yes. Да, 40. 41 виповнилося б у грудні місяці, 40 років, все правильно, то я вже зараз насчитав би. Ви довго разом? З дружиною ми познайомились 23 лютого 2000 року. І теж... А? Півжиття, більше ніж півжиття. Да. І вже 30 вересня того ж самого 2000 року ми одружилися. Ви гарно жили? Гарно жили разом? Да. Як жили? Ну, все було в сім'ї, ви знаєте. То казка, що я кажу, що сім'я. Ой, прожили там 30 років душа в душу, ніколи не сварились. А така, ну не може бути. Я тоді не розумію, все було, як кажуть. І розлучуються хотіли, і, ну, це життя. У кожного своє життя було, як в якому сенсі, всього хватало. А які плани на майбутнє були у родини? Ну, ми... На 22-й рік у нас були плани, ми там розпочали будівництво там гараж, якась кухня малася бути, скважину були плани зробити, бо були дуже великі вже проблеми з водою. Так, приватний сектор, були вже якась проблеми з водою, з колодцем треба було робити скважину. Ну, і дочка дуже хотіла на своїх 20 років поїхати в Стамбул. І ми вже пообіцяли, що вона на своїх 20 років, якраз буде в неї 20, сину 15 років, ми дамо довіреність на неї. Це у нас вже такі плани були. І вони в листопаді місяці поїдуть на екскурсію в Стамбул. Чому не сталося?
Розкажіть, будь ласка, що було далі? От 24 лютого 2022 року ви прокинулися. Ви дізналися про те, що широкомасштабне вторгнення почалося. Що потім? Потім я, як звичайний ранок, там діти попросились, поки ну, всім щось, всі не могли, то з тим зізвонювалися, з тим, ну, дружина була, дружина в мене була вчителька, вона також давай обзвонювати своїх учнів, смс писати, щоб залишалися вдома. Тоді поїхав я до магазину, хоча б саме необхідне для діток купити треба було там у Єву, там таке папір, ну, черги були у супермаркетах умалені, просто, ну, це жах був. Дуже великий, до банкомату, от, банкомати видавали щось зразу, по 1000 більше з карточки не можна було зняти. Тоді мені подзвонили з роботи, у нас так вийшло, що всі ну, практично всі працівники охорони, хто додому, хто куди, а треба було їхати у Київ допомагати на роботу. І 24 лютого, в 2 години дня, яка це була остання електричка змалена до Києва, після того вже 3 місяці більше ніякі потяги не ходили. Я вже коли їхав, вже було чутно в електриці, вже було чутно, як у Гостомелі йдуть бої. Які думки у вас були тоді? Знаєте, я, як і всі українці, я думав, що це зараз якась пару днів. І все на цьому. І, ну, мається на увазі, наші відіб'ють. Ну, і ніхто, ну, що це якась така, як, не то, що, ну, я не розумію, що це така, думаю, знаєте, якась така, ну, тоді перший день я не мог зрозуміти, ну, не те, якась, як провокація така широкомасштабна, а потім це, а вже з 25 числа вже все, мене вже якось виїхати з Києва, я не міг уже. Бучі, Ірпінь, вже ви самі знаєте, що вже тоді робилося. Як ви прощалися з родиною, коли поїхали 24 лютого на роботу? Що ви один одному казали? Ну, так, коли якраз поки я там поїхав по магазинах, приїхав, дружини не було, вона з внуками з коляскою поїхала з внуками прогулюватися, бо тому що їх потрібно було. Я не дзвоню, Наташа, мені вже потрібно йти, вона каже, я через 10 минут вже будемо вдома. І так вийшло, що тільки з сином і дочкою попрощався. Ми ж не прощалися навіки, ми ж попрощалися, ну все. До зустрічі, все буде гарно, Вова, коли ти остаєшся до сина, коли ти остаєшся за старшого, і все, ніхто на таке не розраховував, що це так був, станеться. Це був останній раз, коли ви їх бачили живими? Ну, вживу, так, да. Ну, ще по телефону, по відеозв'язку ми спілкувалися, кожен день спілкувалися. Що потім відбувалося? Ой, ну, що ми тут, ви самі знаєте, що Київ тоді, в Києві тут було якось, знаєте, ми ще, це було якраз мене таким запомнились слова дружини, це було 5 березня, в мене було якраз день народження, прийшла її сестра, старша з чоловіком, вони там не то, що не святкували, вони просто пообідали, і вона вже повідділа зв'язку, і вона, дружина сміялась, каже, геть, от, каже, всі від війни тікали з Києва, бо тоді все ж на Київ була така, яка зосереджена Київ і все, що біля Києва. А ми не будемо казати тим словом, яким вона мене тоді назвала, поїхав в саму війну. А кінцевий результат такий, що
Я залишився жив, а їх нема. Коли сталася трагедія? 8 березня. Року, 8 березня, це було десь приблизно біля 9-ї, десь біля 21-ї години. Мені дзвонить товариш мій, сусід батьків, бо батьки недалеко від мене жили. Ну, вони зараз живуть. Каже: «Вов, як ви там? Таку нормально, а що таке?» А він каже: «Геть, а ти не каже, де кож? Я в Києві, каво, там, де в твоїй стороні, яка так щось бахкало». Кажу: «Ну добре, зараз позвоню, я набираю дружину, абонент поза зоною, набираю сина поза зоною, дочку набираю, абонент поза зоною досягненості». Я їх так по два рази набрав, ніхто не відповідає. Набираю батька, кажу: «Пап, так і так, Коля позвонив, там бухкала». Батько каже: «Да, ми чули, що бухкала так страшно, що в нас, каже, навіть і шифер, каже, не подав. А що ви зараз?» Каже: «Лягай відпочивати, купав». Не один телефон не відповідає, вимкнені. Каже: «Добре, ми зараз з мамкою одягаємося, йдемо туди». Ну, там від батьків до того дому, де ми жили з дружиною, з сім'єю, 7 хвилин іти пішки. Я що, дзвоню, ви набира... 7 хвилин? Що ви за ці 7 хвилин відчували? О, ну, я зараз, я тоді ще не розумів цього всього. Це ще було для мене, знаєте, в мене було таке, я думав, дух вишка повредилася. Я навіть не думав, ну, телефона вежа недалеко біля нас. Я набираю товариша: «Коль, іди туди теж». Він: «Добре, Вов, я біжу». І я знову по черзі починаю набирати дружину, дочку, ніхто, ну, просто, і набираю сина, і починають йти гудки. І мене якось так, такі, знаєте, якось, ну, таке чуть полегшення даже настало. Гудки йдуть, йдуть, не бере слухавку. І потім воно вибиває, типу, час очікування завершився. От. Я ще раз я набираю абонент поза зоною досяжності. Дивлюся, коли дивлюся на телефон, що вже хвилин 20, мабуть, пройшло, навіть, мабуть, трошки більше. І як батько дзвонив, набираю батька. Він ще нічого не спів сказати, чую. Мамин крик. Батько мені каже: «Вов, нема будинку, нема нікого живих». Так і все. Так все. В одну секунду все. Все закінчилося. Тобто російська бомба впала прямо на будинок. Дві російські авіабомби, це був літак. Він на той момент скерував 4 авіабомби. Одна авіабомба впала на край мого будинку. Друга авіабомба за надвірним, за якою господарськими будівлями, там, де ми робили, ну, гараж, літню кухню, ми тільки не встигли їх ще накрити до осені, не встигли. І часу не фанерило, і фінансово не фатило, це все за все навесно лежить. І ще дві авіабомби в метрів 300 від нас, там теж люди живуть, там такий якийсь тупіковий провулок, там дуже багато порозрушили, там так, загинула одна людина. Ну і десь відкопали потім із землі через... Десь на третій чи четвертий день тільки знайшли. Там Іван був такий, дядько у нас. 4 авіабомби. Як потім експерти, як потім було заключення експертів,
Це ФАП-500, це впали дві 500-кілограмові авіабомби, скинуті були, навмисно були скинуті. Тобто ці тварі, вони бачать, куди вони скидають. Ну, звичайно, звичайно. Всі вдома були, да? Тобто це дружина, да. Донька, син. Да. І двоє онуків, двійняшок. Вони не встигли ні вибігти, нічого ж. Це ж уже вечір. Це долі секунди. Це ж долі секунди. Тим паче, що зазвичай внуки в 8 вечора їх це так купали, кормили, їх це покупали, в кроватки ложили, їм бутилочки, і вони вже з тими бутилочками засинали. Дверди, навіть якщо вони ще не засинали, вони там собі в кроватках свої ж там бурмотали, і їх уже ніхто там уваги не звертав, вони самі собі там. А так як уже потім, через певний час, там, не десь через місяць, 4 чи 5 товариш мені вже показав, ну, цей Коля, коли, який допомагав шукати моїх рідних, він вже мені показав, тоді декого не йшли. Виходить, що дочка була в ванній кімнаті на той час. Вона, виходить, вибуховою хвилею, як вона впала на угол будинку, вона просто знесла будинок. Там залишилося з двоповерхового будинку, залишилося дві частини фундаменту, все. І більше нічого нема. Дочка була в ванні, бо вона якась не знайшли на ту сторону, де в нас була ванна кімната. Дружина з сином знайшли, де кухня була, на цю сторону, яка до господарської будівлі. А внуки знаходилися з другої сторони, як виходить, з цієї сторони там були ванна кімната, кухня, тут була дружина з сином і дочкою, а з іншої сторони будинку в кімнаті були внуки. То внуки знайшли, як сказали, ці близько 70 метрів від будинку біля залізної дороги. Коли ви приїхали? 9 числа в обід. Я їхав, ну, таким, як кажуть, кругами, що це... Я їхав, я не пам'ятаю, як я їхав. Я і пам'ятаю, як я виїхав з Києва. І, знаєте, коли я їхав, це якраз десь я доїжджав туди ближче, напевно, десь до Білої Церкви. Бо тоді був на нашу сторону, що виїхав, був такий один виїзд, це був виїзд по Одеській трасі, і там тоді вже, як кажуть, кругами, як кажуть, лісами, дорожками можна було тільки доїхати, і то великим кругом. Так як в мене раніше, наприклад, від роботи до будинку було 110 кілометрів, якщо машиною їхати, а так в мене вийшло 265 кілометрів. Це, виходить, в мене 150 кілометрів круга такого прийшлось дати. Ви змогли прийти до свого будинку? Коли і як це було? Я коли вже заїжджав у місто, позвонив сестрі Наташини, куди Валька живе, де вона каже, ми кажу, в похоронному, там зараз якось скуплюємося. Добре, я зараз туди під'їду. Ми там якось оплатили там труни, там хрестину, все. Все це оплатив, потім кажу, де батьки? Ну, кажу, поїхали до селищної ради, там треба було довідку взяти, а там якраз була мати з батьком мої, теж біля селищної ради. Це все тяжко було, звісно. І ми потім, батько потім поїхав додому, а ми з мамкою кумом, давай-ка під'їдемо до будинку. Ми під'їхали до будинку, там уже зранку був екскаватор, бо тому що воно все ж дорогу пересипало, він просто згорнувся, розчистив проїзну частину.
Ну, я вийшов, ну, знаєте, як кажуть, мову відібрало. Все. Тоді дивлюся, біжить наша собака, вона залишилася жива в нас. Вівчарка Айдар, німецька вівчарка. Я його забрав в машину, завіз до батьків. А зараз він знаходиться, як кажуть, у дружини. Дружина неї сестри живе. І вийшло так, що нам подзвонили, сказали, що треба забирати сьогодні всіх з моргу, тому що була артилерійський обстріл, і якраз там десь в межах Житомирської, це була ще якась Шамбалинська громада, це село, якщо не помиляюсь, то начебто Нова Буда, і там дуже багато загинуло наших військових, і їх не було куди вести. Ну, знаєте, я ще такий якось це все там, друзі, прийшли там рідні, ну, от ще якось держався, поки там їздили, все скуплювали, якось підготували. А тоді вже приїхали, а от коли вже... приїхав до моргу, там 5 трун. Вони всі були заматані в простирадло, бо їх, так як сказав, це, що в морзі працює, що можна було тільки сина ховати не в закритому гробу, тобто можна було тільки сина не заматувати, що можна було його пізнати, а все остальне не можна було показувати. Так, і ми зразу з моргу їх і завезли на кладовище. Тобто ви так і попрощатися нормально не можна було? Ну, біля моргу батюшка був, якось за всіма християнськими обрядами, службу відправив на кладовище, попрощалися, да і все на цьому. Я знаю, що навіть рятувальники, які витягували сім'ю потім. Так, це страшно. Там рятувальник цей, що дітей знайшов, довів. Він казав, що взагалі там до тями не можуть декілька днів прийти. Такі. Не люди. Не люди. Просто це не те слово.